На наступній сесії нам виділяються кошти на переоснащення кабінету лікувальної фізкультури. На 85 тисяч ми маємо придбати нові тренажери. Це дійсно тоді буде більш повноцінна послуга реабілітації. От, хоча ця послуга може і на дому надаватись. У нас є вже досвідчені реабілітологи, які саме можуть по виклику. За інсульт, щоб люди знали. І сама питома вага найбільше цих послуг, які потребують люди, які можуть скористуватись, це ті громадяни, які от пережили інсульт. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.